Україну продовжує підтримувати у боротьбі з агресором увесь цивілізований світ. Озброєння та фінансову допомогу надають не лише країни. Долучаються й пересічні громадяни. 2 300 000 доларів для ЗСУ. Таку суму зібрали у Чехії на покупку реактивної системи залпового вогню РМ-70 та ракет до неї. Ця РСЗВ – чеська версія радянської системи ГРАД, але на шасі місцевої компанії із новою системою зарядження. Про це організатори повідомили на своїй сторінці у соцмережі. Збір провели в межах ініціативи «Подарунок для Путіна». Щоб зібрати понад 2 мільйони зелених, знадобилося лише 2,5 місяці. Пожертви зробили понад 19 тисяч людей і компаній. Чехи сподіваються, що ракетну установку ЗСУ розгорнуть упродовж кількох тижнів. Збір на РСЗВ тільки фінішував, а організатори оголосили новий. Зазначили, збирають на те, на що ще ніхто у світі не збирав. Обіцяють, це буде справді вибухово.